Життя триває тут і зараз. Можливо, від кожного бачення. Розумію, що ми
trip along. Иро, ты сама? Жінка має самі обирати, як їм жити. Thank you.
атака руки може бути небезпечними для вас усіх. І особливо для вашої онуки. Галочки, цього не може бути. Вона нападала тільки на Ібрагіма. Ну, це вже ваша справа, але ми мали вас попередити. Все дуже серйозно. Thank you.